Мрія маленьких вихованців Кременчуцького дитячого садочка номер 46 скоро здійсниться. Малеча бавитиметься на новеньких майданчиках. Причепурити садочок стало можливим завдяки участі проєкту у програмі «Громадський бюджет». 1678 голосів підтримала. 1678 голосів підтримали наш проект номер 14. Тепер у дитячому садочку номер 46 буде 8 нових ігрових майданчиків, де дітки будуть проводити своє дозвілля і розвиватися. Завдяки новому обладнанню вони зможуть представити себе водієм автобусу, гратися у будиночках, обговорювати цікаві теми за новими столиками. Я вдячна всім, хто голосував і підтримував наш проект. Проєкт з оновлення дитячих майданчиків у ДНЗ номер 46 змагався у категорії «Загальноміські проєкти». Тут мало бути три переможця. Дитячий садочок поступився лише на кілька голосів і став четвертим у категорії. У рамках міської програми «Громадський бюджет» може бути тільки 15 проєктів переможців, але завдяки тому, що по проєкту номер 14 була дуже велика активність автора проєкту, а також мешканців міста Кременчука, тому даний проєкт – це будівництво дитячих майданчиків в дитячому садочку номер 46 – буде виділено додатково з місцевого бюджету фінансування на його реалізацію. Період голосування добряче попсував нерви авторам проєкту. Руки піднімалися і опускалися, коли ми збирали голоси за перемогу в цьому бюджеті. До останнього дня ми надіялися на перемогу і, спілкуючись з однією з мам-активісток, я сказала, не може бути, щоб, зібравши стільки голосів, нас не помітили. Будьте активними, готуйте проекти і ваші мрії також здійсняться. Ірина Серьогова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.